Два приміщення статистики у Єршаві та Великому Березному, сарай Держпродспоживслужби Виноградові, недобудована водолікарня у селі Мершор на Хущині і нежитлова будівля колишнього сховища в Ужгороді. Вже 5 об'єктів у Закарпатті готові до приватизації. А 6-й – мова про батьківський комбінат хлібопродуктів – на завершальній стадії. Кипить робота у Фонді державного майна краю. Відкрита кімната даних, як скорочено ВКД, це воно створено з тим, щоб потенційні покупці мали можливість ознайомитися з характеристиками об'єкта. Тобто повністю туди загружаємо всю інформацію про об'єкт. Це технічні паспорти на нерухоме майно, документи про право власності, документи по землі. Якщо предметом продажу є державне підприємство в цілому, тоді його статутні документи, фінансова звітність за останні 3 роки, тобто баланси, і потенційний бажаючий покупець має право прийти, написати заяву, ми йому надаємо доступ, того, що так він туди заходить і бачить всю інформацію, яка є. Завдяки цьому бізнес може інвестувати у державне майно, яке не використовувалось роками. А об'єкти державної власності отримують шанс стати ефективними підприємствами, створити робочі місця, сплачувати податки і наповнювати бюджет. На сьогоднішній день вже прийнятий закон, якого ми всі очікували, про приватизацію державного комунального майна. На сьогоднішній день розробляються підзаконні нормативні акти, різного роду інструкції та положень, які необхідні для того, щоб ми підготували належним чином об'єкти для приватизації. Тому якраз розраховуємо так, що з 1 вересня вже почнуться перші оголошення про аукціони. Ініціювати приватизацію може будь-хто. Побачили об'єкт, який підходить для бізнесу, варто з'ясувати, у чиїй він власний. Якщо в державній чи комунальній громади, запускаєте процедуру. Звертається до фонду державного майна або відповідно до територіальної громади, якщо це комунальне майно, по місцю розташування цього майна із заявою про те, що я маю намір приватизувати таке-то майно. Фонд держмайна, розглянувши заяву, вже відповідно вивчає, до якого органу управління відноситься це майно та готує відповідно всю документацію. Для цього вже скоротили певні строки, але приблизно до місяця часу потрібно. Для чого? Для того, щоб з'ясувати реальний стан речей, яка є заборгованість за цим об'єктом, які є активи, які є пасиви, провести інвентаризацію для того, щоб цей об'єкт уже на приватизацію вийшов, як то кажуть, чистий і з повною інформацією про те, що там і в якому стані воно є. Без зайвої бюрократії та зручні умови для бізнесу – основні новації малої приватизації. Так, строки підготовки об'єктів до аукціонів та їх проведення суттєво скорочено, електронна система участі в аукціонах та повна інформація про об'єкти, а також низькі стартові ціни, які відповідають первинному ринку нерухомості. Кажуть, у Фонді держмайна Закарпаття усе максимально прозоро. Це дає можливість навіть особам, які не перебувають зараз в Україні або десь за межами, або не мають можливості там приходити фізично, через цю систему Прозоро прийняти участь в аукціоні і придбати об'єкт. Згідно нового закону, уже навіть підписання документів буде електронним цифровим підписом. Тобто ми взагалі якогось корупційного ризику він повністю усунутий, тому що ми не бачимо ні потенційного покупця, ми його не реєструємо, ми не знаємо ні хто це, ні що це. Інформація про всі об'єкти на аукціонах буде доступною на сайті privatization.gov.ua, а торги відбуватимуться на електронній площадці «Прозоро продажі». Також деталі на сторінках Закарпатського фонду держмайна у соцмережах. Можна звернутися за консультацією і вживу на вулиці Собранецьку, 60 в Ужгороді. Кажуть, працюють 24/7 для відновлення економіки нашої держави.